Ізраїль пастирів, всі до Вифлеєму, де родився Бог в плоті чоловіка. Да буду до Отця, поки ми туди ходимо, да постережи їх тот, кого ми так молимо. Милуйте, Ісусе, ти так довгожданий. Дай щуття прошу Божого прощення. Я убогий пастир, новілий мій, православний вірі, постоянно буду. Третій рік поспіль в Хуському Нижньому селищі колядують цілою громадою Хустецької долини. Колядники з трьох сіл – Копашнева, Нижнього селища та Нанкова – збираються разом на коляду. Два роки назад була ідея, виникла така ідея – колядувати трьома селами. В цьому році ми назвали, це була ідея наших хлопців молодих – Кошана Ярослава. Він каже, давайте назвемо наше колядування – колядування Хустецької долини. І так, якби ця ідея вже перетворилася в колядування трьох громад. Я сподіваюся, що об'єднаний громад майбутнього. Цього року до спільної коляди приєднали ще й гості з району та області, тож програма колядування була дуже насиченою. Голоси колядників були настільки сильними та милозвучними, що й без музичного супроводу творили музику. Щодо текстів пісень, то кожне слово прославляло народження нашого Спасителя. Церковні хори та хори працівників культури Хустецької долини і розпочали різдвяний концерт. Років, чесно кажучи, десь може 60, як воно продовжується, цей спів церковний, який прославляє ім'я Господнє. Пилятинські молодички цього року теж завітали до селища, вони продовжили концертну програму, а за ними на сцену вийшов єпархіальний хор Хуської єпархії Української православної церкви. Добрий вечір вам! Ми прийшли до вас на свято. Ясний місяць випливає, щедрий вечір. І святим різдвом освітаємо святий вечір. Зелень, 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 дзвонить дзвінок. Цей хор був створений 8 років він має, коли приїхав наш всіми любимий владика Хуський Виноградівський Марк, він благословив, попросив нас і благословив нам створити такий хор, який зараз дуже часто в Хуській єпархії при участі у богослужінні владики Марка супроводжує молитвою і піснопівами його служіння. Виступ заслуженого академічного закарпатського народного хору під керівництвом Наталії Петій Потапчук, що має великий успіх на теренах України, не тільки став завершальним акордом традиційного колядування. Закарпатський колорит відтворили на сцені не лише колядками, піснями та музикою, а ще й танцями та сценічними костюмами. Ми віримо в те, що коли люди згуртуються разом навкруг молитви, навкруг якихось церковних заходів, то воно об'єднує. Відбувся колядницький захід за підтримки депутата Закарпатської обласної ради Василя Губаля. Якщо люди хочуть, якщо є бажання, є ідеї, їх треба підтримувати. Ну, ідея підтримувати колядування, звичаї наших дідів, прадідів, я рахую, що ліпшого придумати не можна.